Ми не впевнені, чи вистачить коштів на все автомістечко. Будемо також вибирати найгірші, найбільш пошкоджені. Але думаю, там вже буде трішечки легше. Ми розглядаємо той варіант, щоб ті фігури повністю демонтовувати і відправляти вже на піскоструйні камери на виробництво. Вони менші, і я думаю, що це буде реально. Тобто і фарбування їх також буде в камерах, можливо, навіть порошковою фарбою.